Ми сьогодні на Святій Стрілецькій горі в будинку паломника відкрили ще один корпус психологічно-духовна порадня в імені блаженнішого Любомира Гузара. Благословляється і освячується дім цей, благодать Святого Духа і покроплення цієї священної води. Спаси, Господи, люди Твої, і благослови нас, віння Твоє. Такий непростий рік війни, рік 2023, наша церква проголосила в Україні роком нашого великого попередника, блаженної пам'яті патріарха Любомира Гузара, тому що того року йому би сповнилося 90 років з дня народження. І так якось дуже знаменно, що саме тут, у Стратчі, ми сьогодні поблагословили оцей дім паломника, який теж можна назвати таким простором лікування ран війни, центром реабілітації наших бійців, всіх тих, які є зранені цією війною. Ми всі добре пам'ятаємо, що блаженніший Любомир, ще як правлячий архієрей Львівської архієпархії, почав це місце паломництво розвивати. Він тут багато разів сам особисто приїжджав. Нового дихання це місце набуло після приїзду до України святого папи Івана Павла ІІ, який виніс на престоли церкви наших блаженних священномучеників, а між ними блаженного священномученика Миколая Конрада і його співця, дяка, покровителя мирян нашої церкви, мученика Володимира Прим. І тому сьогодні, коли цей дім отримує ім'я блаженнішого Любомира, це дуже так особливо. Ми хочемо дуже подякувати Господу Богу за дар ще одного простору зцілення ран війни. Хочу дуже подякувати отцю Івану Ковтуну за титанічну працю. Думаю, що тільки один Господь Бог знає, скільки ви поклали себе, свого здоров'я, життя, часу, енергії для того, щоб цей дім повстав. А сьогоднішній день став дійсністю. Хочу подякувати і на ваші руки скласти усім тим, які вам помагали. Бо добрий священник і лише добрий організатор, який міг закрутити довкола себе велике число інших добрих людей, які підтримують добру думку, ініціативу. І думаю, таких людей вам теж тут Господь Бог посилав. Тому сьогодні хочемо подякувати всім тим, які помагали це будувати. Своїми пожертвами, мудрими порадами, підтримкою, бо ми знаємо, що була певна боротьба за той будинок, що він міг тут повстати з тими, які сьогодні показалися, були навіть тоді вже ворогами України. Це така маленька перемога. Перемога добра над злом, перемога України над її ворогами. І перемога любові і миру, яка тільки тут буде щораз більше ставати явною. Отож, нехай Господь Бог нашим благословенням тут после своїх світлих ангелів. Нехай Господь Бог силою і діянням Святого Духа тут зціляє людей від їхніх травм, ран душевних і тілесних, які завдає ця страшна війна.
Тут ми маємо кілька кімнат, в яких будуть працювати також психологи для зцілення після поствоєнного синдрому всіх, хто забажає. Це наші сім'ї, родини, які приходять і інколи мають стреси, нервозність різну, несприйняття, депресії. Також наші військові, як будуть повертатися. І всі, хто духовно сьогодні і психологічно шукає розради. Саме сьогодні я хочу подякувати особливо всім жертводавцям, які долучилися до маленького цього будиночку, в якому буде проходити оновлення наших українців, духовне і психологічне.